Ось тут вот повинен сидіти той, який зараз сидить у печорі. І з ним можна порозмовляти. Так, зараз нам треба забити 4 мобів. 猿が3匹。一つは空か。А я не пам'ятаю, як їх забивати. Ну, понеслося. Так, інвентар. Нічого почнеться. Ідеями. Почадно. Тут я зникла. Так, где я так мало поступать? Ага, на заложенный. Так, осталось одно. Где ж я ее шукать? Я и третью забил. Ах, это выпадково. Я не хотел ее забивать. Где же найти четвертую?
А вон я. Червона мавпа. Що нам про червону відомо? Окремя нічого. А я не ведаю, що червона значить. Где мавпа? Не, я тут не мав. Їх вельми шмат. Мавпу, блін. Беги отсюда, дурань! Дурань! Я не ведал, что их так шмат может быть. Зачем еще одну? Треба их забивать, не. Ну, хоть это працює. На поршні. Лис не забили меня. Да вы что хоть листок спрессовал. А то они ни семечко не спрессовало, поэтому я не поспел скористаться. Заплюшься в очи. Давай состренимся. Кукловода вылучили.
Отпочить. Полепшить, повеличить силу. Повышение навыков. 4 треба. 4 это долго.何故参られたのですか。不思議りを求めに。抜けぬ刀とご存知か。ああ、抜けぬとは抜いて帰った者がおらぬということ。それでも試されるのですか。抜こう。そうですか。わかりました。覚悟が終わりならば I'm ready. I'm ready. 改められよ。Как это сопровождаем? なぜ皆死を厭わぬのですか。あなたは一体。その右目、流因の呪いを受けているのですね。 Видовочно. 不思議り。確かに。もらい受けた。Так.